Доброго вечора. На Суспільному телебаченні «ЮА Поділля» випуск новин суботи, 21 вересня. В студії ведуча Світлана Поробок. 450 тисяч гривень витратили на всеукраїнський етнофестиваль «Щука-фест» у Старокостянтинові. Про це розповів начальник Старокостянтинівського управління культурної політики та ресурсів Василь Муляр. За його словами, 250 тисяч гривень отримали як переможці конкурсу «Малі міста – великі враження» і 200 тисяч – гроші місцевих спонсорів. За словами Світлани Мізернюк, вона готує фірмову Старокостянтинівську юшку. Юшка вариться з чотирьох видів риби. В основному це червоний хребти лосося, потім ми додамо щуку, потім ми будемо закидати рибу короб і рибу карась. Тобто чотири види риби, щоб була жирна, смачна і з душою прикладена юшка. Валентина варить юшку за власним рецептом. Вартує страва 20 гривень за бокал ємністю 500 грамів. Це шурпа, як можна сказати. Вариться на трьох бульйонах – на свиному, курячому, і в кінці кидається червона риба. В самому кінці і зелені, багато зелені. Потім береться і самий хороший такий отборний, де жар, в юшечку і 100 грам в кінці. І во, уха. Фестиваль проходить на території історико-культурного центру музею «Старий Костянтинів», каже його директор Іван Говда. Тут виступали творчі колективи, народні умільці, додає чоловік. Крім рибної юшки, гості могли скуштувати інших страв. Отборна картопля, отборна, чистим миєм, ріжемо на полосаті кусочки. При температурі определеній олії ми її кидаємо. Картопельку, вона обжарюється. Фестиваль приурочений до дня заснування міста Старокостянтинова, каже міський голова Микола Мельничук. Тобто вся громада збереться для того, щоб підвести підсумок за рік, який пройшов від того свята міста 809 до 810 річниці. З нагоди свята полосував червоною рибою талісман музею «Старий Костянтинів» кіт Сангушко. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Святкове богослужіння провели сьогодні в відреставрованій православній церкві Різдва Пресвятої Богородиці в Пилявці Старостинявського району. Це храм, в якому в 1648 році гетьман Богдан Хмельницький отримав благословення на перемогу козацько-селянського війська у битві за волю і незалежність української держави. Реставрували храм всередині на пожертви жителів села. Прихожани православного храму Різдва Богородиці сьогодні прийшли на службу всі. Служба особлива, бо в Пилявці – храмове свято, а богослужіння проводитимуть у реставрованій церкві. На богослужіння приїхав владика Марк, єпископ Дунаєвецький. Він і править сьогодні службу в храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Настоятель храму отець Миколай розповів, саме завершили в церкві внутрішню реставрацію, яка тривала з 2008 року та коштувала громаді Пилявки майже 300 тисяч гривень. 240 тисяч пішло на внутрішній розпис. Люди до цього якось реагували на це все так, ніби як своє, як часточка своєї будівлі, як часточка своєї домівки. Нам обійшлось оце розмальовування десь 240 з лишнім тисяч. Це 2008 рік. Не хочу згадувати там десь в храмі, але при курсу 8,50 за долар, то ви знаєте, це дуже були великі гроші для села. Розписом храму займалися художники-реставратори зі Старокостянтинова Василь Балясний та Олександр Захарчук, які працювали тут упродовж 3 років. Площа реставрації десь 250 метрів квадратних. Ми брали художні фарби в Хмельницьку. Це фарби спеціально для розписів. Спеціально робили ґрунти для того, щоб воно трималося довго. Поновити всі давні фрески не вийшло, каже художник. В радянську пору тут зробили склад мінеральних добрив. А в 96-му, коли вирішили храм відновити, стіни і стелю заштукатурили. Якою була церква всередині, з'ясувати не вдалося. В архіві не було жодної фотографії. Частково знайшли по фотографіях, трохи щось підбирали, ходили по селі, збирали які фотографії. І частково так, то, що було видно на розписі, на стінах, то і ми і відреставровували. Настоятель храму каже, коли обдерли штукатурку, добре проглядався лише орнамент із хрестів. Його і вирішили залишити. Ми якби усьогоденнили храм, але хотіли щось залишити, ту часточку того минулого.
Цей храм в Пилявці має свою історію. Тут молився за перемогу в битві за українську державність гетьман Богдан Хмельницький у 1648 році. Жителька села, 84-річна Ганна Дацюк, каже, в дитинстві чула від літніх односельчан про цю подію. Сповідався Богдан Хмельницький, як ішов на бій в цій церкві. Бо ті старі помнили, розказували, то це вже так у дочки, що каже, сестриці, це церкві люди. Полотном вистелили дорогу, аж туди, де остановка в нас у село в'їжджати. А він каже, цей пан в'їжджає у шапці, пір'я, так яка коло шапки. Пам'ятає Ганна Дацюк і церкву, якою та була 80 років тому, та час, коли в храмі влаштували склад мінеральних добрив. Стали завозити вже пашню, тракторами, жива, у вітер, очима, трактор їде тими дверима, висипають цю пашню, там жито, пшеницю, у вітері. Зі слів настоятеля храму отця Миколая, до ремонту храму ззовні поки не беруться. Споруда з 13-го року має пам'яткоохоронний статус, і тепер для реставрації потрібні дозволи державних органів. Потрібно, щоб вони звернулися, як є приклади інших в області, також релігійних громад, звернень, священників, і це треба робити фахово. Коли вона стане пам'яткою архітектури місцевого чи національного значення, це дасть змогу фінансувати, добиватися фінансування коштів з місцевого, з обласних або з державного бюджету. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина. До кінця року планують затвердити проєкт облаштування прибережної зони Дністра у Староушицькій об'єднаній тергромаді. Про це розповів голова громади Анатолій Тимчук. За його словами, до його реалізації планують залучити підприємців малого та середнього бізнесу краю. Каже, законом передбачено здавати в оренду прибережну смугу для здійснення рекреаційної діяльності. Можна створювати якісь умови певні, десь відводити місця для парковки, щоб ніхто ставав, хтось де хоче місця для того, щоб розкласти палатку, облаштувати нормальне місце, де можна купатися і слідкувати, щоб там був постійно порядок, щоб в межах прибережної смуги прибиралося сміття. Робимо проект, знаходимо, пропонуємо підприємцю, який хоче займатися цим, брати в оренду певну ділянку прибережної смуги для здійснення рекреаційної діяльності. На умовах конкурсу людина отримує цю ділянку і здійснює тут певну діяльність. Провести конкурс та почати облаштування мають до початку наступного туристичного сезону. Перший етно-екофестиваль «Колодар» відбудеться завтра у Славуті. Про це новинам на Суспільному розповіла членкиня організаційного комітету Тетяна Маліновська. За її словами, мета проведення етно-екофестивалю – популяризація самобутнього народного виконання, збереження традиційного одягу, звичаїв української культури. Під час заходу виступатимуть фольклорні колективи з міст України, відбудуться майстер-класи, етнодискотека. Також у рамках фестивалю відбудеться велопробіг туристичними місцями Славути. Окрім головної сцени, будуть діяти дві дитячих локації, майданчик побутових українських танців, ярмарок, дуже смачна традиційна українська кухня, виставка тварин та квітів. Можна також взяти участь у сплаві на човнах, підйомі на повітряних кулях, а також катанні на конях. Окрім цього, буде багато майстер-класів традиційних українських ремесел. Заплановано те, що учасники, які будуть виступати на сцені, вони не просто будуть як артисти, а вони будуть спілкуватися і активно взаємодіяти з усіма учасниками і глядачами фестивалю. Наостанок випуску нагадую, що всі наші випуски ви знайдете в мережі YouTube, а всі наші матеріали на нашій сторінці Facebook та на нашому сайті. До побачення!